Медичному персоналу Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги відтепер не страшні віялові відключення електроенергії та аварійні ситуації в стаціонарній електромережі. Після 3 років очікування в закладі встановлено потужний автономний дизель-генератор. Історія з придбанням потужного дизель-генератора для лікарні швидкої медичної допомоги тривала із 2012 року. В різні часи реалізацію проєкту гальмували як фінансові, так і соціально-політичні чинники. Лише завдяки жорсткій позиції міської влади і особисто Юрія Гранатурова міського управління охорони здоров'я крапку нарешті поставлено. Сучасний дизель-генератор перекриває на 100% всі потреби установи. До сьогодні у разі відключень 2 операційні та 2 блоки реанімаційної інтенсивної терапії забезпечував маленький генератор. Сам дизель новый будет запитывать не только операционное, не только реанимацию, но и все диагностические кабинеты первого этажа приемно-диагностического отделения. Он будет запитывать рентген-аппараты, он будет запитывать лифты и, что немаловажно, вент-камери нашого бомбосховища, бомбоубежища. Цьогоріч медична галузь Миколаєва та її забезпечення всім необхідним – пріоритетний напрям роботи команди Юрія Гранатурова. Главный приоритет – человеческая жизнь. Важнее нет ничего. Поэтому был приобретен этот дизель-генератор. Мощность его 275 киловатт. Фактически он отвечает полностью всем потребностям по энергозатратам больницы в период полного отключения от стационарного системы подачи электроэнергии. И больница может абсолютно спокойно, безперебойно осуществлять свою главную функцию – спасать жизнь людей. Фактично, облаштування дизель-генератора коштувало 1 мільйон гривень. На завершальному етапі суттєву допомогу надали небайдужі керівники і меценати миколаївських підприємств. Павло Москальов, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини.